за рішенням Конгресу українських націоналістів і за моїм рішенням особистим, а також з консультаціями з громадськими організаціями, котрі входять в Комітет захисту України, я заявляю сьогодні про зняття своєї кандидатури, балотування на посаду міського голови в користь Ігоря Слюзера. З цими домовленостями, котрі ми досягли з паном Ігорем Слюзером, з тими гарантіями, котрі він нам надав і вчора в тому числі, ми вважаємо єдиним виходом зберегти українську владу зараз.